Де була раніше дорога, зараз лише напрямок. Великі машини вщент роздробили пішохідні зони в районі Хімістечка. Тепер сумчани вимушені на роботу діставатися по дорогам з перешкодами. У дощову погоду зовсім стрибати по калюжах. З обуреними сумчанами спілкувалася Марія Бульдович. Ну, здесь уже, извините, мне не 15 лет, я уже не могу перепрыгнуть. Как мне, по лужам прыгать или куда? Или сразу сесть в эту лужу? Кожен день сумчани мають долати перешкоди для того, щоб потрапити на роботу. Мы ходим здесь каждое утро и каждый вечер. Идем на работу и возвращаемся домой. И каждый раз вот у нас такая полоса препятствий. Вот люди ходят на шоу выживания, а у нас это шоу каждый день. Після дощу ця стежина перетворюється на суцільне море. Хоча рік тому це була пішохідна зона для багатьох сумчан. Виною тому, кажуть місцеві, вантажні машини, що тут роз'їжджають. Лише за півгодини бачимо дві вантажівки. Раніше виходить, що машини тут не їздили, була тут пішохідна зона. Було все удобно, все добре, все чистенько. Так що ми тепер страдаємо, потерпаємо в цій грязі і лужах, після яких зробили ось ці машини, які тут їздять. У міськводоканалі кажуть, такі заїзди вантажівок надважливі для мікрорайону. І нікого не хвилює стан доріг. Закрили заїзд, який раніше ми користувалися. Для проведення ремонтних робот нам необхідно заїхати. От ми і заїжджаємо, тому що ця станція якраз на цей мікрорайон одна, де можна злити нечистоти. Сумчани як могли, так і скаржилися. Зверталися до різних інстанцій, у відповідь же слухали про брак коштів. И мы получили ответ, что на 15-й рік не предусмотрен капитальный ремонт этой дороги. А зачем капитальный? Люди добрые, сделайте текущий. А ще чиновники свою бездіяльність пояснюють пізнім зверненням містян. Мовляв, погода вже не сприяє роботам. Температурний режим уже не... асфальт ложиться при температурі до плюс 10, до плюс 6. Я ведь розпорядник коштів. Тобто, якщо об'єкти сформовані, гроші на них виділені, потім я починаю працювати. Незабаром на сесії міської ради буде прийматися бюджет на 2016 рік. Обіцяли виділити кошти і на ремонт цієї дороги. Але що буде по факту – подивимося. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС.